Так не видно. На харчування налагоджено з першого дня. Харчували стоп. З міліцією, яка охороняє. До нас тільки не стоп, поїде. Взагалі до медицину все повністю забезпечено. Ти сюди буде повинно бути зварено. В належних умовах. Воно повинно зварено. Ні, я вже не буду тишно, я тишно. Вот там кошики набирать. Спасибо.